В одеських школах завершується навчальний рік. Відповідно до чинних нормативних документів в освіті, кожен заклад самостійно визначає період, коли саме проводити святкові лінійки і завершувати навчання. Відповідно до тих даних, які нам надали заклади освіти, майже в усіх одеських школах навчальний рік завершиться 31 травня. Виключенням у нас є військовий ліцей, який прийняв рішення завершити навчання 24 числа. Після того, як відлунають останні дзвоники, наші випускники 9 класів складатимуть державну підсумкову атестацію в стінах рідних шкіл, а випускники 11 класів складатимуть протягом червня зовнішнє тестування. Батьки задають багато питань щодо дати проведення випускного вечора та урочистого вручення атестатів про загальну середню освіту. Хочу повідомити, що завершення зовнішнього тестування і друк безпосередньо бланків атестатів завершиться 27 червня. Саме 27 червня наші діти зможуть офіційно отримати свій заслужений документ про освіту. Після того, як завершиться навчальний рік в усіх закладах освіти, майже в усіх школах, де є початкові класи, розпочнеться діяльність пришкільних оздоровчих таборів. І батьки, які мають бажання, я підкреслю, виключно за бажанням батьків, можуть залишити дитину ще на 1-2 тижні для проведення занять, для відпочинку на базі тих шкіл, де діти навчаються. Діти пільгових категорій на сьогоднішній день мають можливість оздоровитись в тих таборах, путівки до яких закупаються за кошти міського бюджету. Крім того, хочу повідомити, що більше половини одеських закладів освіти прийняли рішення не святкувати випускні вечори у розважальних центрах і обмежитись виключно проведенням урочистої частини в стінах своєї рідної школи.